Уряд поновлює будівництво моста через Дніпро у Запоріжжі. Цей довгобуд – і один із символів корупції в Україні. Його почали зводити ще 15 років тому. І ось сьогодні «Укравтодор» підписав контракт з турецькою компанією на майже 12 мільярдів гривень. Ця магістраль безперервного руху завдовжки понад 9 кілометрів, яка зв'язує правобережну частину Запоріжжя з центральною лівобережною основною північною промисловою зоною через обидва рукави Дніпра та острів Хортиця. Прем'єр Олексій Гончарук наголошує, цей проєкт уряд хоче перетворити із символу корупції на символ великого будівництва. Об'єкти, які були символами корупції, мають стати символами великого будівництва і відродження держави. Я абсолютно впевнений в тому, що цей об'єкт за вашої участі, за вашої допомоги, стане таким первістком цієї системної зміни в нашій країні. Все буде добре, друзі, зробимо це разом.